Нові санкції ЄС проти Росії вже на підході. На обмеження за воєнну агресію в Керченській протоці Євросоюз запровадить найближчими днями. Так обіцяє голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Про це вона сказала після зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Запросили туди і керівника українського МЗС Павла Клімкіна. Більше розкаже Олена Абрамович. Міністрів із країн поза Євросоюзом на офіційні засідання у Брюссель зазвичай не кличуть. Але для українського очільника МЗС Павла Клімкіна організували спеціальну неформальну зустріч. Друзі України в ЄС. Зібралися рано вранці, щоб устигнути поговорити до початку офіційної частини, призначеної на 9-ту. Організував такий формат данський міністр закордонних справ. Я особисто кілька тижнів тому відвідав Маріуполь і сказав, що ініціюватиму запровадження санкцій. Я подивлюся, чи можна дійти згоди з цього питання. Я радий, що політичне рішення сьогодні досягнуте. Нові санкції проти Росії через агресію в Керчі можуть допомогти звільнити захоплених Москвою українських моряків, вважають в Києві. Які саме санкції це будуть, Могеріні за результатами засідання не повідомила, але запевнила, згода на нові обмеження є. Я можу підтвердити, що ми досягли політичного консенсусу стосовно деяких подальших заходів, які необхідно вжити. А саме щодо цільових санкцій. Думаю, правові акти будуть прийняті найближчими днями. Крім персональних санкцій, проти окремих осіб Київ виборює варіанти закриття для російських суден європейських портів. Дискусія щодо можливих інших заходів продовжується, причому вона продовжується і тут. На рівні Європейського Союзу вона продовжується із окремими країнами-членами Європейського Союзу. Ви знаєте те, що зробила Литва. Зараз є інші ідеї і по персональних санкціях. Я вже сказав, що нам було б краще, щоб обмежили доступ до російських суден, які відповідно тут теж є ідеї. Говорили й про те, як ЄС може допомогти усунути наслідки російської агресії. Найближчим часом Брюссель візьметься за ремонт доріг, відновлення залізничної інфраструктури, а також підтримку малого та середнього бізнесу. У нас буде реальна підтримка не тільки українському Донбасу, а й всьому українському півдню. Тобто будуть спеціальні бізнес-школи, будуть спеціальні тренінги, щоб зорганізувати малі і середні бізнеси. Буде врешті-решт офіс європейський, який буде вести європейські проекти в Маріуполі. Найближчими тижнями в Єврокомісії мають детальніше розглянути запропоновані проекти та визначити, які з них будуть втілені у першу чергу. Як за кошти з фондів ЄС, так і нові дешеві кредити. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».